Насправді, я би дуже хотіла сьогодні зробити наш концерт особливим. У нас був концерт у Снятині, був концерт Погородчани, був концерт вчора Брошнів був, була Верхов'яна. І нині виходить п'ятий концерт Яблунів. І мені вже нині дзвонили з Києва, каже, і багато газети сьогодні, і там інші дзвонили 1+1, каже, Русланка, розкажи нам про цей карпатський тур більше. Я кажу, ну що вам сказати, Карпати є Карпати, знаєте, як в анекдоті, сало є сало, ну. Так. Кажу, ви що з Києва там будете знати, ви мусите приїхати сюди, я вам що буду по інтернету висилати ту енергетику, яка тут відбувається. Скажіть, можемо нині зробити такого по наростаючій, бо вчора Брошнів мене просто порвав, я навіть не вірила, що такі можуть бути емоції, бо всі хочуть їхати по великих містах лише концерти давати. А мені все любить більше в таких містах виступати, як Яблунів, ну, розумієте? І ми попробуємо щось поспівати разом, так якби ми були разом все життя. Ніби ми не перше зустрічаємося, а якби я у вас на весіллі побувала, поспівала, потанцювала, поколідувала вам на Різдво трошки, ні? О. І ми нині попробуємо щось таке разом поробити, бо це є дуже гарно і виходить у всіх містах. Але я вірю, що вам нині сподобається той формат, який я вам запропоную. І для початку ми привітаємося просто, знаєте, як тако праву руку піднімається і просто один до одного через долонь передається файна енергія. Я багато вже трошки поплавала, походила по наших горах, позбирала гарну енергію. І вам нині буду її віддавати сьогодні з великою радістю. І кажу вам всім добрий день. Добрий день вам. Добрий день вам, файні, файні мої люди, кохані, яких я люблю безмежно, безмежно. І буду нині старалася, аж все, що можу, все вам нині віддам. А так от під звуки трошки по тако вліво і вправо можна, знаєте, з ноги на ногу порозминатися. Завжди перед музикою трошки треба порозминатися. Би було добре. О, файно. Вам хлопчика не важко буде тримати цілий концерт, ні? Ми це робили до Євро-2012 цей тур. І як ви попробуєте зі мною повторювати певні речі, у нас вийде таке саме масове шоу, як ми робили у Києві, у Харкові, в Одесі. І так, як там на Майданці робили, то ми можемо краще, правда? Правда. Поїхали. 8, 7, 6, помагайте, 5, 4, 3, 2, 1, go, go, go! Давай, ого, ого!
гучніше, гоу, гоу, гоу. Нічого не було на столі. Розумієте? Ну то був би скандал. Василько, не помагай, не помагай. Йой, громада, йой, громада. Я все чую, я блонію, мене нині порве. Йой, добре, буде такий момент, що я вам покажу. А ви то підспіваєте, добре? То будете замість хору, добре нині? У нас такий гарний буде хор, який виступає нині в моїй програмі. Файненько, поїхали. 8, 7, ви прокидатися. 6, 5. 3, 2, 1.
будемо разом. Дивилися, ні? Дівчаточка, ті що руки підняли, так знали вже, що робити. Вже дивилися в інтернеті? Ні, кліп побачили, поєм один. А так, самі придумали тако? Так, ви дивіться, я до вас буду придивлятися цілий концерт. Може, мені треба буде сьогодні вас на підтанцьовку. То, хто не стидається, всі, я всіх запрошу на сцену мені. Що? Слухай, хлопче, ти активний від першої моєї появи на сцені. Ти мене не лякай, бо я боюся. А все дуже просто, дивіться, є такі синхронні рухи, які дуже, дуже мені особисто додають гарного настрою. Я як їх починаю робити, зі мною щось робиться. Знаєте, мені вже і тепліше, і фігура файна все робить, розумієте? Отако на рівному місці. Та як руки догори підняти і опустити, то вже файна талія, розумієте? То ви ж нічого не зробив, лиш такого поробив і вже красотка. А можемо ватру розпалити, ні? Знаєте, як ватру розпалити? Дуже просто. Береться тако і робиться така змійка над головою. Тако раз, два, три, чотири. Йой, лиш тільки маленько людей робить, аби більше попросила, бо ватра була така в яблуні. Ну, давайте підключайтеся, всі, хто не боїться, не стидається. Тут всі свої камери нема. Давайте, раз, два, три, чотири. Слухайте, порядна ватра, ну. Не кажіть Брошніві, бо я їх вчора так хвалила, казала, аби вони були на першому місці. Ну, у вас файніша ватра, ну. Поїхали, раз, два, три, чотири. І дивіться, і плескаємо, і співаємо. Шай-ла-лай-ла-лай-ла-лай-ла-лай-ла-ла. Тепер ще раз. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Шай-ла-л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 ай-ла
тут мовчимо, тільки робимо ватру. Три, чотири, а тут співаємо. Шай-ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Раз, два, і три, і чотири, і ви. Лише шалала треба співати так виразно, голосно, бо я не буду співала, розумієте? Я буду ті строчки співати, а ви шалала, добре? Я вас щось питаю, наприклад. На-на-на-на-на. А ви відповідаєте мені, що? Шай. Я вас ще раз щось питаю. На-на-на-на-на. А ви? І ще раз. На-на-на-на-на. А ви знаєте, що я на концерті мала таку практику, ми тако повільно повчили, а потім починається реальний темп пісні, і всі такі, йой, то так скоро, так швидко. А то не скоро, не швидко, бо я лише брала такі ритми, які наші українські, а вони такі запальні, знаєте, то через то мені сі повезло, і я перемогла на Євробаченні, бо мої ритми були найбільш швидкі, розумієте, найбільш голосні ті звуки були, бо то є наші українські. То як почнеться пісня швидше, то ви не стидайтеся і вкладайте. Я сі як Бакарчук повісила, знаєш, шалотно. Очей твоїх ультрамарин, мене зігрів, мене спалив. Інше буде. Я знаю, де майданс буде наступний раз. Будемо його робити тут, у яблуні. Yeah.
Готово? 3, 2, 1, поїхали! Окремо 20 балів вже сходу за те, що всі слова ще й знали. Василь, такого не було, правда, в інших містах, ні? Треба нам якось зробити, все-таки треба якось вивести потім, яке місто було дуже таке, ну, енергетичне. Я знаю, ви мені не підказуєте, бо я вже так, я так підвожу до того. Слухайте, але як взяти руки в замочок, зараз ми то все зараз нагріємо, буде ще літо в Карпатах. Зараз підніметься температура і буде файно. Руки в замочок і співаємо таку файну мелодію. На-на-на-на-на-на-на. Секрет яблунів має секрет. Знаєте чому? Бо чоловіки тут, о! Я вам скажу, нігде чоловіки, мужчини так не співали, як тут. Нігде. Знаєте, як стояли, дивилися спершу тако. Що тут касі діє? Що тут касі відбуває? А як чоловічі голоси, розумієте, додаються до жіночих, то і є наша любов і несамовите кохання. А ну так ту високу ноту треба взяти голосно, розумієте? Лиш останню репетицію робимо і пісня пішла. На-на-на-на-на-на. І та нота така висока. Тут всі консерваторію закінчили. Бо я так лише говорю, а то все робиться, розумієш? Ну нігде такого немає. Ну ви приготувалися, тепер організовуємося. Тако 8, 7,
слово край. І ще раз дружно. Край. Край. Більше. Край. Ще раз. Край. Раз, два, три, ще. І усім грай. Подарами він пісня. Пісня. Чудовий край. Чаєм і край. Чаєм і край. Насолоджуся цим моментом. Йой. Ой, фан. Тепер я можу сказати, я ще не зірка, а вже артистка. Ну, такі оплески мати від людей. Ну, мій татко би сюди так тішив. Та Тоня мій, як чує, що в мене багато концертів, каже, донечка, шкодуйся. Не співай так вже всі пісні наживо. Бачиш, як ті всі інші артисти роблять, де наживо, а де фонограма? Кажу, татусеньку золотенький, як я вийду до людей і буду під фонограми? Як ти це уявляєш таке? Розумієте, татко хвилюється, любить ми дуже. Золотенькі, всі скоро зараз подумали гарне про своїх татусів. Скоренько, всі подякували їм за все, що вони для нас роблять. Я би так хотіла, аби мій татко зараз був коло мене. От, він би мені водичку певно приніс, бульйончик. Знаєте, скільки мені років, не скажу. Але ви по сьогоднішній момент мені тато возить до Києва зубку, вареники і мій улюблений вінегрет. Розумієте, отак. Отакий, такого татка маю, розумієте? І мій татуня був зі мною у Стамбулі, і мамця була. Мамця ходила, заварювала мені такий чайок з наших карпатських трав. То до неї журналісти підходять, кажуть, а що твої таке варите, таке зілля, може вона через то перемагає? Мама каже, то наші трави з Карпат. Каже, які трави? Що то за такі трави? Каже, мама, ти пильнуй, що ти говориш журналістам, бо потім все-таки напишуть дурне про нас. От. Я дуже люблю своїх батьків. А ведеш? Я дивлюсь на своїх музикантів, бо в нас очі такі бум, розумієте? І ой, дай цьоміка. Такі дорогі мені квіти дуже. Дивіться, скільки наколядувала. Хотіла би таку пісню вам заспівати. Я таку парадну зачіску зробила, ще не розлетілась, ні? Ні, вже щось трохи порозліталося. Ходи сюди, Андрійко. Сідай коло мене. Йой, сонечко моє, Цьомік, а як ти називаєшся? Романа. Як? Романа. Цьомік? Ану, дайте її сюди на сцену. Знаєте, що тепер напишуть? В Руслана видали така доросла дитина? Вітер старі імена розвиває, нема вже дороги покинути рай. Якщо в юрбі ти мене не впізнаєш, не повернеш мене. Яблунів не прощай. Я залишаю твій берег, це часто справляє вітрило, знай. Сонце сікає і зорі рухається, казка моя, прощай. Дякую за перегляд!
ще